Сьогодні, 16 числа листопада 23-го року, це відзняв такий матеріальчик на пункті видачі гуманітарної допомоги. Вже прийшли, там видають повістки. Оцим калікам, що туди ходять, отримують. Там немає, як ви розумієте, зараз не видають гуманітарку всім підряд, а тільки видають самим незахищеним верствам населення, тобто інвалідам, багатодітним, внутрішньопереміщеним. А це в цьому пункті прийшли ТЦКшники видавати повістки. Дуже така конструктивна розмова з ними відбулася, суть якої зводилася до того, що вони пропонували і також і мені, і молодому чоловіку, у якого четверо дітей, з'явитися, пройти комісію в ТЦК, стати на облік. Я зі своєї сторони, я не хочу виложувати це повне відео, через те, що там скільки негатива, що вже його не хочеться і вилажувати, вже, як би сказати, точно. Суть якого я так перескажу. Було таке, вони пропонували нам, я пропонував, що ми цивільне населення і в нас немає ні землі. Повідбирали, ці ж ділки, які ближче до влади, в кого є гроші, хто ближче до влади, до цих же ж структур, що землю оформляють. Вони покупляли, використовуючи цих же ж воїнів АТО, які воюють, використовують їхнє право на ці 2 гектари землі. Пооформляли на них цю землю, а потім з них на себе. І тут в ближайших селах скрізь усе поприватизували. Навіть такі кусочки там балочки, вже й луки, і такі міста, де раніше коров пасли, все поприватизували, і я запропонував піти до них, до цих багатіїв, до цих депутатів вони, силовики, мінти, СБУ, прокуратура, там навіть, що там греха таїть, і батюшка є навіть. Всі ці люди поприватизували ці всі землі. І не хочуть тепер захищати, якби, своє майно, а хочуть нас туди запустити, щоб ми захищали. От я і пропоную до тих звернутися, вони до тих не хочуть. Вони хочуть це, щоб ці трактористи, обездолені люди, які і так постраждали від цієї збройної агресії, вже і погибли ближні родственники. І всі ж бачать, який захист іде цих же ж ранених або вбитих там в цій війні. І назріло питання, чому не об'являється стан війни, чому все називається вроді би як спецоперація об'єднаних сил, АТО, не війна. Чого торгують з агресором, чого, в общем, дуже багато чого, но суть до того, що або об'являйте, хай в країні буде воєнний стан війни, тоді підемо всі разом, починаючи із них, цих ТЦКшників, і всі, хто там є, внутрішні війська, всі війська і депутатський, як батальйон Монако теж зберемо, теж всі підемо. І будемо всім миром відстоювати свої інтереси. А так як виходить, що спочатку, як сказати, йдемо ми, і заради того, що наші ж діти все одно тут в тилу нічого не бачать, а бачать тільки ті, хто ближче до влади, до гуманітарки цієї ж саме, що вони все
крадуть, он продають по магазинах. Ну, в общем, дуже багато всього було сказано. Я не хочу його поки що вилажувати. Може, далі й вилажу, як, ну, як допечуть. Там дуже багато сказано з їхньої сторони, і з нашої сторони. В общем, ну, в общем, ми так побесідували. І дивіться, трошки я скоротеньке суть начала виложу. І далі не буду вилажувати, тому що там одні матюки. Ну, в кінці кінців якось порозумілися, розійшлися. Ну, на душі остався дуже поганий осадок. Дивіться, кому інтересно. В общем, нічого хорошого я поки що не бачу в цій ситуації зовсім. На вас хороші такі просмотри. Хоч може порозуміти. За що? Звісно. Ви теж хочете у долі бути? Актерам вже ж платять, да, а ви не платите. Ви ж государственний служащий, так? Хазяїн назвали, так? Да? Тоді ж там хазяїн підписав. Звісно, я. Ну, ви ж там підписали, що там його наперед заголовок. Ні, я ж підписав, що ми цивільне населення. Ми не маємо відношення до Збройних сил. Я заголовок я з питаю. А, так я ж вас назвав хазяїном. Що ви будете хазяїном? Ви залишив хазяїн? Ні, що? Ви ж, да, що ви хазяйнували там. Добрий день, вам поїздка. Ні. Що ні? Мені не треба. Ти що? Не мужик? Не мужик. Я собака. Ти що, не бачиш? Так ти ж на двох ногах стоїш. Та ти жопи нюхаєш і що? Я ж не кажу, що ти піс. Законні підстави та повноваження. Це ж я тебе маю питати. Ну, спитай. Законні підстави та повноваження. Дивись.